деякі колективи, зокрема, незалежна профспілка гірників України, страйковий комітет міський Донеччини і виробниче об'єднання «Криниця» висунули на здобуття Шевченківської премії документальний фільм «Липневі грози. Страйк». З вашого дозволу я познайомлю вас із творцями цього фільму. Ліворуч сидить лауреат державної премії, оператор цього фільму Віктор Іванович Крипченко. Коло нього в центрі сценарист і режисер Анатолій Андрійович Карасів. Коло мого сердечного плеча також сценарист і режисер Віктор Георгійович Шкурін. Я хочу вас спитати. Я бачив цей фільм, і я вам дякую за те, що ви мені дали змогу, запросивши мене до цієї передачі, тобто до цього дійства, коли вас знімають на кіно, бо весь час ви знімали людей, побудьте ви в цій ролі. Я хочу вас спитати, кому спало на думку створити цей фільм? Анатолій Андрійович. Я скажу так, що, мабуть, якщо якась подія трапляється в республіці, в нашій державі тоді ще можна було, коли був єдиний Союз, то кінодокументалісти завжди як, ну, як на варті стоять. І так само і цього разу, ну так було і, скажімо, ось Віктор Крипченко, один з головних наших героїв, який знімав Чорнобильську трагедію. Так само і коли почався страйк. Пройшло зараз вже 2 роки від страйку шахтарів липневого 89-го року. І можна так трошки від тієї події вже відійти і подивитися на неї, як кажуть, збоку. Але мені здається, що такої справжньої оцінки, я б сказав би, цього, ну, на мій погляд, якогось революційного поштовху в нашому житті, як страйк шахтарів, ще ми не дали. Анатолій Андрійович, то я маю це розуміти і, шановні глядачі, що вас покликала обов'язок. Нас покликали, тому що от почався страйк. Всі, по-перше, це страйк був несподіваний для нашого життя. В якому значенні? Ну, 70 років всі мовчали, всі дивилися, всі звикли одержувати команди, їх виконувати, і раптом страйк. І тим більше, що таке, значить, преса пише одне, люди говорять інше. От, страйк наче почався, страйк закінчився, от, його немає. І що робить? Ну, тут, звичайно, документалісти вперед. Зрозуміло. Це означає по-народному, що ви, як оперативні люди, ви не хотіли проспати грушки в попелі. А грушка була, і попіл, чи пожежа була дуже велика. Скажіть, будь ласка, Вікторе Георгійовичу, а ви були бажаними гостями, ну, Донецьку, і як ви туди їхали? Ви знаєте, і от я пам'ятаю, коли ми приїхали в Донецьк, ну, як обычно, от машину там за нами прислали, там з Карпунта приїхали. Куди треба їхати? В готель розміститися. І ми проїжджаємо мимо головної площі, а там такий рьов стоїть, гул. Ви посмотрите, там 1100 народу. Значит, никакого готеля уже не было. Вот, и четверо суток уже, значит, мы там практически не появлялись. Так, ночью там несколько там часов переспали и снова на площадь. Да и ночью на площади там были. Спасибо. Мені здається, що ви правильно сказали, Віктор Георгійович, що ми не могли собі уявити страйку такого масштабу на Донецькій землі. Ну, у нас було трошки багато часу, ми 4 все-таки дні, 4 дні, 4 ночі там знімали. Так що було трошки часу було вибирати. А потім найголовніше, що було з кого вибирати. Там, в принципі, всі ті люди, які прийшли, вони були настільки, мені здається, духовно величні і багаті, що інакшими вони просто виглядати не могли. Тому що це на цю площу прийшли вільні люди. А якщо вільна людина, вона, по-моєму, завжди повинна бути красива. От, а то вже, що попало в кадр, так то вже... Ну, це ви говорили про зовнішність, але я... Ні, вона є внутрішній. Це внутрішній порив людський, він і
відображається його зовнішністю, безумовно. Скажіть, це і близько очей, так сказати, це його статура, і це і навіть та одіж, які вони прийшли, якої ніколи ні, той самий Донець не бачив своїх шахтарів в такій одежі, розумієте, ніколи. Люди приходили навколо, дивились, перше вони фактично бачили таких шахтарів. Тож ми ж завжди їх знімали, так перед тим, як знімати, одягали нову робу, там, щоб була і там шапочка, там рукавички, там ще іконостас. Іконостас, щоб був, щоб вийшовши шахти, вже був помитий там і так далі. Розумієте, мені доводилось, як нашим багатьом операторам не вперше лазить в шахту, але на цей раз це була шахта вже після Чорнобиля. А, зрозуміло. Розумієте, і вже був такий. Ну, в Чорнобилі ми багато чого не зняли, тому що ми так виховані були, що на багато речей просто камери не руки не піднімали камеру. Наприклад, як стріляли там тварин, щоб не було епідемії і так далі. Просто ці речі залишились в пам'яті. А тут уже просто я зрозумів про те, і ми так разом всі говорили про те, що треба зняти те, що бачиш, показати так, як воно є. І тому от то, чого ми проходили, бачили, але не могли раніше показати, це ми знімали. Де ви викопали отих шахтарів, отого шахтаря, який має діток, і хата якого така, що двигтить стеля, і він її руками держав, але він боїться, що вона впаде і прибіє дітей. Де це було? Знаєте, тут не треба було викапувати. Якщо так проїхатися по шахтерським поселкам, от ми їздили везде, да? І на Красній звезді ми були, вони як-то дуже друг на друга схожі, донецькі шахтерські поселки. Это не фасад. Фасад там в самом Донецке. Это мы снимали эти фасады. Вот прекрасные там дома. Дело в том, что моя жена, она родилась в шахтерском поселке. Вот шахта Лидиевка. Вот на шахте Лидиевки мы и снимали. Вот, там, да? Вот я приезжал туда с 56-го года. Приезжал туда. Там ничего не изменилось. Вот там как были эти дома построены в 905 году при царе. Вот они такие, может, они при царе были лучше немножко. Они же были новыми тогда. А потом же постарели. Вот. Вот там на Лидевке снимали. Там не надо искать. Там приходите, там все есть. И сегодня еще там есть. Вы думаете, их поломали? Они там стоят и последние. Да. Виктор Иванович, скажите, пожалуйста, и вы, Анатолий Андреевич, а как вы прорвались? Ну, как вы ехали в Донецк, это зрозуміло, это по своей земле. А как вы в Крем прорвались? Как вы снимали ті кадры на тій висоті соціально-політичній? Трошки хто вам сприяв? Трошки наглості, трошки. Так, я, може, я необхідності. Я скажу, я теж не запрос. Дело в тому, що там, значить, коли у нас є знятий епізод, він не вийшов у фільм, у міністра у Щадова, і там вони вирішують, кого пустити в Кремль, кого не пустити в Кремль. Приїхало багато шахтерів. І він говорить, от тільки 70 чоловік. Чому 70 чоловік? Коли приїхало багато. 300 з чим-то. Да. Що зала не вистачає? Ну що, не вистачає поміщення? Давайте ми вам знімемо поміщення, якщо таке діло. Він не там, говорить, от кінохроніка ще тут. И тут шахтеры, которые нас не знали. Какая там кинохроника? Они все врут, они все это самое. Значит, никакой кинохроники туда. Шахтеры. И вдруг поднимается шахтер, которого мы тогда еще не знали. Поднимается, говорит, ребят, это та кинохроника, которая с нами четверо суток ночевала на площади. И тогда, значит, все. И они сказали так. Запишите их в список. Если кинохронику не пустят, мы все уйдем тоже. Я вам скажу, что, мабуть, для всех нас найдорожчі ті дні в тому, значення їх в тому полягає, що потім, коли ми і самі вже дивилися на екран, матеріал переглядали і якось самі для себе відкривали, що на наших очах, ну, може, грубувато буде сказано, з рабів ставали люди. Просто на очах. Як люди стояли на колінах, а потім вони піднялися і вони зрозуміли, що вони люди. І мені здається, що от страйк шахтарів по-різному сприймається серед людей. Одні так і його і не зрозуміли, кажуть, що а вони там, є у нас епізод такий у фільмі, що а ви тільки про себе думаєте, вам тільки дай 500 рублей, тогдашніми деньгами 600 рублей, от, а о других ви не думаєте. Значить, багато людей так дивилися на цей страйк, як те, що шахтарі тягнуть на себе. Простирадло, як потім казали. От, а насправді вони ж почали таки з економічних вимог і навіть побоювались політичних. А потім, коли розгорталася боротьба і перейшла вона у політичні страйки, від економічних до політичних, і зрештою закінчилася таки справжньою революцією після путчу, який відбувся у серпні в Москві. От, так цей подвиг шахтарський,
Я його називаю подвигом шахтарським. Це шахтарський подвиг для всього народу. От, і не один із наших шахтарів так і каже. Так ми починали, да, дійсно, ми починали говорити і о том, щоб лучше жило шахтерам. Ну, потім ми поняли, що і лучше должен жити і колхозник, і металург, і робочий, і всі люди должны лучше жити. От, і в цьому значенні шахтарі для нас і ті дні, вони стали і для нас внутрішньо якимось відкриттям. І ми, по-моєму, до них трошки підтягнулися, до цих вимог, до цього громадського такого пару громадської висоти. Мені здається, що цим страйком, високою свідомістю, боротьбою не тільки за себе, а за соціальну справедливість і за незалежність України, їхні політичні вимоги, і здатність голодувати, самовідданість гірничан переконує і переконає глядачів наших, що правду писали і ті довоєнні поети, які казали, що шахтери – гвардія труда. Діло в тому, що ми закінчуємо перший фільм, пишемо «Кінець фільму першого». Ми не знали, буде ли другий фільм, він закінчен. Фільм тот повністю, перший фільм – це віддільна картина, закінчена. И закончился на победой. Да. Победа. Ребята, победа. Но мы написали конец фильма первого, потому что мы как бы предчувствовали, что этим не кончится, что-то будет. И так оно и получилось. И вот мы сняли второй фильм. Вы видите, это же второй фильм. Другие герои, там уже другие, так сказать, члены Сачкома, там другие руководители. Но народ тот же. И проблемы их окружают еще более жесткие. И поэтому этот фильм второй, мы тоже закончили конец фильма второго. Значит, мы предполагаем, что, наверное, будет третий фильм. Потому что шахтеры нам сегодня говорят, ну хорошо, вы видели вторую картину, там борется, говорит, долой обком, долой бюро обкома, так сказать, все, выгнали. Они говорят, так, а для чего, за что? Выбросили. Выбросили, да, выбросили. Говорят, они сами себя выбросили. А зачем? Кто пришел? Что сейчас? Вот они сейчас и ждут, шахтеры, чтобы не было вокруг них коррупции, чтобы не воспользовались этой вот их подвигом. Не пришли какие-то черные силы, которые окружают... На готовые, на готовые. Да. Вы же помните, когда случился путч? Это же не когда-нибудь снималось, а 19-20 числа. Да. Они же открыто говорят, прямо, не боясь, говорят такие слова, за которые, наверное, если путчисты победили, было бы очень плохо. Вы понимаете? И прямо говорят, что сейчас тики самостоятельная Украина. Тільки республіка должна бути, повинна бути, значить, свободна, тоді щось може досягнути. Я хочу сказати ось що, що спасибі тим, хто вас охороняв, і тим, хто став героями, а це масовий, це народ у вашому фільмі, це справді фільм, це великий документ нашої доби. Може хтось сказати, що там дещо застаріло, правда не старіє, і правда вчить і минула, і сьогоднішня, і бажано, щоб вона продувалася на майбутнє.